Верховна Рада сьогодні, попри суперечки та емоції, які вирували на ранковому засіданні, працювала доволі злагоджено і плідно. Депутати ухвалили кілька законопроєктів для посилення національної безпеки та оборони. Спершу зрівняли права і можливості жінок і чоловіків в армії. І тепер жінки і військовослужбовці матимуть рівний доступ до посад та військових звань. А в першому читанні ухвалили законопроєкт, який замінить військові вітання в Збройних силах. З радянського «Здравствуйте, товариші» на «Слава Україні», а відповідь «Бажаємо здоров'я» на «Героям слава». Питання нового привітання обговорювалось у військових колективах та отримало беззаперечну підтримку військовослужбовців та учасників антитерористичної операції. Слава Україні! Також депутати сьогодні розглянули раніше заветований президентом законопроект про запобігання контрабанді лісу. Глава держави запропонував виключити з документа положення про мораторій на експорт саме дров, адже це суперечить угоді України і ЄС про зону вільної торгівлі. Без такої заборони закон підтримали 246 народних обранців. Водночас інші важливі норми для боротьби з контрабандою лісу у документі залишилися. Мораторій на вивезення лісу-кругляка діятиме і далі. Також посилять відповідальність за незаконну вирубку лісу. Якщо вона спричинила істотну шкоду на понад 34 тисячі гривень, за це пропонують карати штрафом у 17 тисяч, або ж арештом на 6 місяців, або позбавленням волі до 3 років. Ще жорсткіше хочуть карати контрабандистів – ув'язненням від 3 до 5 років. Якщо ж упіймають повторно або ж робитиме це група осіб, покарання ще суровіше – тюрма від 5 до 10 років, або 10-12, якщо збитки завдані державі в особливо великих розмірах. У контрабандистів лісу також конфіскуватимуть майно. Саме експорт дров є найбільшим каналом контрабанди лісу-кругляка з України. І що саме українським лісом користуються нелегально великі європейські корпорації. Вони створюють додану вартість, вони платять податки до своїх бюджетів, вони наймають українців, які в Україні втрачають роботу.